Оксана працює в притулку для корів вже півтора року. Каже, оскільки в її рідному безводному немає іншої роботи, це стало гарною альтернативою. Розповідає, знає майже всіх своїх підопічних поіменно. До роботи ставиться відповідально. Ми ранком приходимо, доїмо. Хлопці другі виводять, ми потім надоїли, нам принесли корм, і ми змішаємо і з молоком поїмо телят. Напоїли, потім додому і вечором так само прийшли, справилися і додому. І так щодня, говорить Оксана. Ще одна працівниця Світлана каже, вміє поратись з коровами з малку, тому ця робота їй до душі. Як заносиш, наприклад, відро із дертю, то вони всі там падають на тебе, то треба відбиватися від всіх, ну, щоб насипати. А зараз вони все знають, я крикнула, там вони стоять тихенько. Співзасновниця притулку Тетяна Манилюк говорить, за час повномасштабної війни штат майже не змінився. Одні працівники пішли, інші зайняли їхнє місце. Наші пастухи, три хлопця, вони пішли захищати нашу Україну. Чоловіків менше, але жінки теж справляються. Також каже, через те, що багато людей виїхали з Миколаївщини до безпечніших регіонів, менше тих, хто віддає корів та биків притулку. Нині тут та на фермі в сусідньому селі Новомихайлівці живе більше 100 тварин, розповідає Манилюк. Головна концепція притулку, який заснували з чоловіком, дітьми і друзями, утримувати тварин до їхньої природньої смерті. Згадує, як все починалося в 2007 році. Відгукнулись люди, які не могли вбити свою корівку, яка її годувала там 7-8 років. Їй там десь було 12 років. Це були перші люди, які її привели, сказали, якщо ви їх так любите, може ви їх заберете, щоб вони так жили до смерті. Каже, дійних корів випасають окремо від биків. Корівка носить теля 9 місяців, так само, як і жінка. І корівці не потрібно народжувати кожен рік, бо це дуже виснажує її тіло, її організм. Корівки можуть народжувати раз на 2-3 роки, вона все одно дає молочко. Чому саме корівки? Бо з давніх давен корівки – це годувальниці. І доки в селі є хоч остання корівка, доти село і живе. Каже, утримують тварин завдяки донатам небайдужих людей. Мають власну благодійну організацію – Фонд захисту тварин і розвитку сільського господарства «БХУМІ». Також ще до повномасштабної війни запустили програму, в рамках якої віддають корів на утримання людям. Ті, в свою чергу, можуть використовувати їхнє молоко для своїх цілей. Місцева жителька Євгенія каже, взяла собі на утримання двох тварин. Це добре, що таке є, добре. Тому що ви знаєте, що зараз купити даже майже коровку, це треба 25-30 тисяч. За день з двох корівок, то мене до 30 літрів. Зараз. Ну, а зимою чуть-чуть менше. Після того, як ми отримуємо приплод, ну, ви знаєте, маленькі телятка, ми їх отримуємо місяць, вигодовуємо, а потім подаємо на ферму. Тетяна Манилюк каже, окрім цього притулку мають маленькі притулки-філіали в інших регіонах. І на це є причина. Є люди, які самі просто віддають безкоштовно, а нам потрібно дорогу оплатити. А дорога – це може бути в 3 рази дорожче, ніж коштовність самої корівки. Незабаром планують відкрити такий притулок-філіал на Хмельниччині. Каже, їхня мрія з чоловіком, аби такі притулки були по всьому світу. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.